поговоримо із мамою Віті Вірятьонкіною, дізнаємось про стан хлопчика, що із ним зараз. Тож, доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, що ж там Вітя зараз, як у нього стан, тому що знали, що у нього все ж страшна хвороба була, гострий лейкоз. Як його стан зараз, після операції вже? Ну, зараз, в даний момент, 19-го числа ми будемо точно знати, як проживається наша зерничка така маленька, бо тому що в даний момент, як у нього зараз сильне давлення, значит, позвоночник болит. А так, в общем, мы тратим настроение поднимать. Мама старается, Витя старается. Мы победители. Ми не здаємося. Слухайте, ви дійсно сильні, Вітя сильний, і ви, що його так підтримали. Взагалі, чи можна йому виходити за межі вже вулиці? Бо я знаю, що він сидить... Ну, йому... Ні, ми зараз закриті повністю у блокі, ми не виходимо взагалі. До нас папа оце передає речі, постирає. Угу. Нас взагалі не випускають, взагалі. От поки не буде звісно, що прожилася наша зернышко в костном мозге, а тогда будет известно, может нас переведут потом на 9-й этаж. Вообще 28 дней мы должны восстанавливаться, 28 дней. Угу. Зрозуміли. Ну дивіться, за короткий термін дійсно миколаївці і Україна вся зібрала кошти для Віті, щоб його зрятувати. Його історія просто вражала. Ми пам'ятаємо, як його і його друзі, однокласники чекали, і ви, і бабуся також всі вболівали, вся Україна за нього вболівала. Розкажіть, чи очікували ви, що ось вдасться все ж знайти ці кошти, вилікувати хлопця? І як взагалі ви трималися, дійсно, мама, от, щоб і сина підбадьорювати, і казати, що все вдасться, все буде. В першу чергу я хочу сказати всім мамам, у кого діти болеють от такої от тяжкої болезні, не опускайте руки. Не опускайте. Ви моліться Богу, повинні в першу чергу дитину підтримувати, бо дитину в такій ситуації, коли вводять хімію, йому найбільше тяжелее. Тяжело, дуже тяжело. Но коли він бачить на лице у мами накрашеною, улыбается, шутит, ему легче, намного легче. Вот на данный момент, как мне Михаил Васильевич, Николаев и доктор посоветовал, если сесть, конечно, возле ребенка и руки опустить, и каждый день плакать, и вот ребенка уже ховать, извините меня, это да, болезнь вот в данный момент у нашей ситуации, чем ты тут вот думаешь, оно и притягивается к ребенку. Если вот эти плохие мысли убирать, то они вот будуть завжди от проталкуватися, а хороші притягуватися. І ми от так от старалися, дуже тяжело було, дуже тяжело. Я виходила на вулицю, я плакала, я думала, що я з кожним днем з ума зума, але я дитинка, це не показує. До сьогоднішнього... Ви дійсно дуже сильна жінка, чесно. Це так, тримати дитину. Знаєте, я, чесно, я вам дуже вдячна за те, що от ви так робите і зараз підбадьорюєте інших батьків, у яких також от стається така ситуація. Дякуємо вам. Ми бажаємо Віті, щоб він одужав, щоб все було добре. Щоб, так, щоб він... я извиняюсь, я хочу в першу чергу ще поблагодарити людей. Люди мені дуже допомогли з бору. ТСН, ви мені допомогли. Хай вас Бог хранить, я хочу просто от таких людей, хай просто оберігає, окриває крильями, ангели. Просто людям большая поддержка, от людей була дуже большая поддержка. Вони мені допомогли зібрати таку большую суму. Да, ми зібрали суму за півтора часа. Я хочу поблагодарити, що якщо є можливість, сонячник Альонушку, нашу любиму дівчинку, ви її допомагаєте. Ну, спасибо вам просто за вашу допомогу. Це дуже огромне, я молодці, я хочу вам сказати. Без вас я не знаю, як би справилась. Передавайте Віті вітання, передавайте найкращі побажання, одужання, щоб він швидше все ж і вийшов вже на вулицю і грав в футбол, грав зі своїми друзями і повернувся до школи, до однокласників, щоб у нього все було добре, щоб оце була найбільша проблема в його житті і все, і більше нічого не було, щоб все було дуже круто і класно, дійсно. Дякуємо вам, що вийшли до нас на зв'язку. Друзі. Спасибо большое. Нагадую, що спілкувалися тільки з мамою Віті Вірятьонка Оленою Вірятьонкіною. Дійсно, хлопчик переборов страшну хворобу, але я думаю, тепер у нього дійсно буде все дуже добре. І бачили, що є підтримка ось така.